Подорож до зірок. Вінницький планетарій запрошує містян на перегляд нового сферичного шоу «Екзопланети». Вінничани відправляться на пошуки свідчень існування позаземного життя. Це стане можливим завдяки унікальному апарату «Планетарій», що дозволяє навіть вдень побачити зоряне небо. Глядачі дізнаються, як саме астрономи шукають придатні для життя планети навколо зір поза межами рідної сонячної системи. Програма орієнтована на учнів 4-6 класів, але буде цікавою та пізнавальною і для дітей, і для дорослих, адже поєднує в собі розвагу та наукові знання з астрономії. Прем'єра відбудеться 19 січня о 15:00.